Ми сьогодні маємо і бачимо прямі ознаки підготовки до конституційного перевороту, який полягає в тому, щоб підмінити волевиявлення українців на виборах, які мають бутися через 10 днів, і в такий спосіб незаконний, неконституційний зберегти владу чи захопити владу. Перше. Це те, що формується по всій країні сітки з-під скупки голосів, підкупу виборців. Друге. Це те, що сьогодні ми бачимо під виглядом монетизації субсидій, скупку і підкуповування виборців через кошти державного бюджету. Третє. Це те, що ми бачимо, що і бачили, як святкування Нового року пан президент проводив разом з головою ЦВК. Те, що ми бачимо, як відбуваються всі зустрічі пана Порошенка, куди звозяться так звані представники, прихильники бюджетників. П'яте. Це технічні кандидати Петра Порошенка, які сьогодні мають більшість усіх без винятку ОВК. І це говорить про те, що ОВК і на рівні ДВК вони готуються до, власне, фальсифікацій. Наступне. Це відсутність боксів, шановні українці. Саме тих боксів, які мають перевозити з бюлетні з ДВК в ОВК. Що створює безмежні можливості вкидати додаткові бюлетні після завершення роботи ДВК і оформлювати нові протоколи. Я вважаю, що ми маємо оголосити мобілізацію виборців в цьому випадку під ОВК і ЦВК. Забезпечити наявність мобільних груп автомобілістів і всіх свідомих громадян, щоб не дати можливість робити ці вкиди і, власне, контролювати протоколи, які будуть переміщатися з ДВК до ОВК. Ми маємо протистояти цій спробі сьогодні в незаконний, неконституційний спосіб захопити чи зберегти владу і відхилити чи зняти цю загрозу у здійснення можливого конституційного перевороту, ознаки якого ми зараз з вами вбачаємо. Давайте в цей раз зробимо все, щоб раз і назавжди покінчити з цим всім цирком, раз і назавжди викинути цю систему їх представників олігархічних, тих, хто були старі у владі, і спокійно проголосуємо за те, в що ми віримо, за ті переконання, які ми маємо, за ті програми, які ми поділяємо.